Продовження реформ децентралізації і держслужби, впровадження нових електронних послуг, зростання економіки і правильний розподіл держкоштів для виплати зовнішніх боргів. Такі завдання стоятимуть перед новим складом Кабінету міністрів України. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він пояснив, що його Кабмін складе повноваження під час першого засідання Верховної Ради 9-го скликання. Але в перехідний період до обрання нового уряду буде виконувати всі свої обов'язки. Ми підготуємо країну до опалювального сезону. Вибори виборами, але людям потрібно тепло. Нам буде потрібно сьогодні внести зміни до регламенту роботи Кабінету міністрів України щодо формування так званих transition blocks.